Радіодиктант Національної єдності цьогоріч вперше разом писала родина переселенців із Василівського району. В сім'ї Гани Цинцадзе п'ятеро дітей. В березні родина переїхала до Запорізького району. Найщиріші вітання всім, хто слухає оці пої Українське радіо і Радіокультура. Для того, щоб у 22-е, попри все, завдяки єднанню, завдяки технічним засобам, написати 22-й радіодиктант Національної єдності. Я все встигла, думаю, що є помилки, але думаю, що я краще написала, ніж в тому році. Ми поняли, що ми українці, ми зрозуміли, що ми все ж нація, і всі примісі, які нам питалися вкраплення зробити в нас, це неправильно. Тому і дітей зараз ми вчимо, що українська мова – це рідна мова, її треба знати досконально. Після евакуації родина оселилася у будинку, який у користування безкоштовно надав місцевий житель. Освободітелі, так сказати, «Русський мір», вони прийшли до нашого села, вже стояли в нашому селі 27 лютого. Вони вже були, вже з 27 лютого біля нашої хати був огород, і вони стояли в огороді. Ми позавчора дізналися, що до нашої хати зайшли русські. Дуже так нам... Знаєте, в мене було таке враження позавчора, що, знаєте, мене зґвалтували просто. Тому що в цій хаті ми, знаєте, повинні були ремонт робити, і ми купували туди все таке, знаєте, з любов'ю. До повномасштабної війни Ганна та її чоловік допомагали сільській школі, влаштовували різноманітні заходи для дітей та привозили їм подарунки. Переїхавши до Запорізького району, родина продовжила займатися волонтерством. Впродовж літа годували дітей-переселенців. Зараз ми теж продовжуємо, але це друге вже направлене, це поміч військовим, по першу чергу, це поміч лікарням. В місті з рестораном грузинської кухні вони давали нам приміщення, у нас були свої повара, їжу ми доставали, і ми готували дітям обіди. Окрім цих дітей, Ганна Цинцадзе піклувалася ще про трьох дітей, які вже виросли. Нині старші її сини боронять Україну. Я ночами не сплю, я постійно думаю, молюся за цих хлопців, бо, ну, по-перше, це мої діти. А по-друге, це захисники наші, які дуже потребують молитв наших і дуже потребують помічі нашої. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.